Розмова двох рибалок. Слухай, ти як на рибалку вирвати зміг? Я свою ванну спіною організував, і це її зупинило. А як же? Монтажна піна будь-кого зупинить. Як то файно, віртуальні стосунки. Худнути не тре, ноги брити не тре. Смайлик з цьомком і люкс. Дружина до чоловіка. Юрась, якого біса ти одягнув мої труси? Як якого біса? Ти сама казала, що купила їх для мене. В дитинстві у бабусі в селі мене зачаровувало, як курочки засинають на гнізді одразу по тому, як їм вимикали світло. Під час постійних вимикань світла спостерігаю схожий ефект на людях. Син говорить до мами: «Мамо, ялинка горить». «Синочку, треба казати сяє! Мамо, штори вже сяють!» Їм собі зранку бутерброд з ікрою, та й думаю, життя вдалося! Треба буде на другий рік більше кабачків насадити! Ми в дитинстві хворіли рідше, ніж зараз наші діти. Ось думаю, що було лікувальним? Смола з дерев, зелені абрикоси чи крадені зелені яблука? Теща говорить до зятя: «Зятю, відріж мені ковбаски». «Скільки вам?» «Та скільки не шкода». «Вибачте, мамо, я так тонко різати не можу». Спитав дружину, чого хочуть жінки. Вона почала відповідати: «Шостий день не можу її зупинити». Перед Новим роком прийшла до кардіолога, а у нього ялинка сердечками завішана. «Думаю, треба зайти ще й до гінеколога, ялинку глянути». Ремонт – це такий процес у хаті, коли чоловік дізнається, що він вже не зайчик, а хрін безрукий. Оленко, а чому в твого синець під оком? Ну, бо в холодильнику холодець, голубці, борщ, а він підсмаж картопельки. Перед Новим роком почала викидати з хати все непотрібне. Чоловік і кіт старається на очі не попадатись. Запам'ятайте, червоне вино – до м'яса, біле – до риби, а горілка – а ця зараза універсальна, навіть під торт йде. Дружина до чоловіка: «Сашко, мені подзвонили з розплідника. Там їхня чіхуахуанша вже народила чіхуахуят». Чоловік: «Кого? Кого?» Дружина: «Чіхуахуйнят, чи як їх? Чіхуахуяток. Коротше, собачку купиш?»